Ви знаєте, от по останнього мені буквально перед нашим включенням написали хлопці з передової, які на нулях, і кажуть, що має бути з тими всіма доплатами, тому що вже гроші не прийшли за лютий. І прийшли за лютий смішні гроші. І що найгірше, що знаєте, коли відбулася індексація пенсії і зарплат, тому що прожитковий мінімум змінився, військовим на 1,5-3 тисячі зрізали зарплату з мінімальної. І зараз велика частина молодших сержантів отримало по 16-17 тисяч гривень, за які вони там на передовій мають і десь і харчуватися, і докупити собі спорядження, а що гірше, ремонтувати і заправляти волонтерські машинки, тому що машинок, які їм надає держава, їх просто фізично немає. Я мовчу вже про всі інші речі. Щоб не губилося, це розголос. Єдине, що впливає на нашу владу, це є публічний розголос і скандал. Вчора ми були на волонтерському форумі у Хмельницькому і теж піднялося питання про виплати військовим. Так знаєте, що ми взнали? Що в різних регіонах України представники військових адміністрацій обдзвонюють депутатів різних фракцій, чи в міських, чи в обласних радах, і тиснуть на них, щоб вони категорично не голосували за звернення, не фінансування, а звернення, щоб були відновлені виплати для військовослужбовців. І я думаю, що якщо ми всі дружно мовчатимемо, ну, то в результаті у військових не буде нічого. Я наголошу для тих, хто каже, що там є різні люди на передовій і різні люди в тилу. У нас медики в військових госпіталях, які працюють 48 годин на добу, не отримують доплат. У нас не отримують доплат спецназівці, які не сидять на передовій, а які їздять туди-сюди. У нас протиповітряна оборона не отримує виплат, бо вони де-факто не знаходяться на передовій. В них інакші точки. І якщо ви з цим всім погоджуєтеся, ну, значить, тоді треба вже йти здаватись Московській Федерації. Якщо ми захищаємо армію, ми маємо її захищати дуже голосно. Я читаю.